Поліції та рятувальникам силоміць довелося зупинити локдаун вечірку в одеському кафе «Меш Тепрум». Там, незважаючи на карантин, продовжували розважати гостей. Коли місцеві викликали поліцію через гучну музику, кафе забарикадувалося. Всередину поліцейські потрапили тільки за допомогою рятувальників, які болгаркою зрізали двері закладу. Очевидці кажуть, що після цього п'яний власник кафе разом із сином влаштували бійку з поліцейськими. Їх обох затримали, ведеться слідство.